Ще було б, звичайно, добре якийсь респіратор одіти. Щоб потім на стінах мультики не дивитися. Цього я чекав цілий сезон. Це, друзі, тільки початок. А як то кажуть, починати завжди важко. Ну що, друзі, як вам серія? Якщо хочете продовження, то пишіть про це в коментарі. Обов'язково. Можете, до речі, друзі, написати свій сюжет, мені буде цікаво. І, можливо, вже наступну серію я зроблю за вашим сюжетом. Так, нема чого сидіти, треба йти щось робити. Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр, і я вітаю вас на каналі Аграріс. Сподобалась мені робота в діда в селі, і, друзі, я захотів зробити такий формат у 22-й фермі. Знаходжусь я зараз у селі Млиниська. Тут зараз, як ви бачите, все по-іншому виглядає. Тепер у мене буде, друзі, своя територія. Купив я собі ось такий будинок. Він нещодавно побудований. І тепер, можна сказати, я матиму свій куточок в селі. Звідки я і почну розвиватися. Але розвиватись, друзі, я буду без техніки на старті. Не так, як це було раніше. Зараз техніки у мене є лише авто. Ось такий старенький Гольф 2. І прицеп. В разі чого не можна буде щось перевезти. На самій території ще потрібно буде навести порядок і привести це все до толку. І маю, друзі, ось такий город. Невеличка ділянка. Тут у мене 15 сотих. І все. Більше землі немає. Немає землі і немає грошей, щоб там купити техніку. Є там якихось, знаєте, пару сотень доларів в заначці. Але потрібно, друзі, ще за щось жити. У мене то є робота. Я працюю бухгалтером в місцевій агрофірмі. Але не вистачає грошей, щоб купувати якусь техніку. Зате є кусочок землі і є бажання розвиватись. Зараз я, друзі, поїду в село, бо мені потрібно знайти когось, щоб виорати цього города. І з цього ми і почнемо. Почалась, друзі, пора, коли всі на городах. Але вдалося мені домовитись з Петровичем. Він якраз сусіду виорював город. Петрович, друзі, це місцевий фермер. Він має трактор МТЗ-82. Є в нього комбайн, старенький форшрід. І є в нього декілька гектарів землі. Можна сказати, дядько собі потихеньку крутиться і заробляє гроші. Привіт-привіт, Петрович. Давно не бачились. До речі, хороший в нього трактор, друзі. Я б собі такий купив. А може й куплю. Так, машину я закрив. Будемо, друзі, розвиватися як Петрович. Він, напевно, теж з нуля починав свого часу, а тепер вже заробляє гроші. Все, город виораний, а Петрович, друзі, за 15 хвилин заробив 600 гривень. За оранку він бере 40 гривень за соту. Ви мені, до речі, друзі, писали ціну за оранку у ваших краях. За це я вам щиро вдячний. І 40 гривень, друзі, це середня ціна. От прийде час і, можливо, з часом вже я буду на цьому заробляти. Так, після пшениці я вирішив посіяти сою, але зараз в березні її рано сіяти. Тому, друзі, доведеться зачекати хоча б до початку травня. Непомітно минув час. Нарешті вже, друзі, потепліло. Але поки сіяти сою я не буду. Бо потрібно ще, друзі, підготувати землю під посів. Тому Петрович зараз мені закультивує город. Петрович пройдеться культиватором, розрівняє ріллю і заодно трохи знищимо паростки бур'яну, друзі. Його то поки не видно, той бур'ян, але він є. І скоро ця вже зараза полізе.
Повністю він, звичайно, не пропаде після культивації, але вже його буде менше. Сьогодні, друзі, я закультивую цей город, і я думаю, вже десь через тиждень тут можна буде сіяти сою. Ну що, друзі, закультивували город, розрівняли трохи ріллю. Ще, до речі, ми закрили вологу і трохи розворушили бур'яни. Можна сказати, до посіву ми вже готові. До речі, за культивацію Петрович заробив 375 гривень. За 10 хвилин я рахую нормально. За культивацію він бере 25 гривень за соту. Все, щасливо, Петрович. Ну, а ми ще пару днів, друзі, зачекаємо. Час летить непомітно, друзі. Вже пройшов тиждень, і вже, я думаю, можна сіяти сою. Так, друзі, це Сірошка їде на Т-25 з невеличким сівничком. Бо Петрович сьогодні зайнятий. Нема в нього часу, тому виручає Сірожа. Привіт-привіт. Ну а мені яка різниця, кому платити за роботу. Тим більше, друзі, немає часу тягнути далі. Передають дощі, тому чим швидше ми посіємо сою, тим буде краще. Культиватором, друзі, вирівняли ріллю, буде якраз добре сіяти. До речі, купив я турецьке насіння. Дуже мені їх рекомендували. Побачимо, яке те насіння. Головне, друзі, аби воно зійшло. Додав я ще трохи добрив до насіння і трохи зсередини підживимо сою. Я думаю, добрива не завадять. І, звичайно, що? Будемо сподіватися на хороший врожай. По-іншому ніяк. Так, друзі, сою посіяли, і я дуже радий. 375 гривень довелось віддати за посівну. Сірожа бере 25 гривень за соту. Ну, я думаю, нормально. Все, давай, Сірожа, щасливо. Так, ну що, половину роботи ми вже, можна сказати, зробили. Це дуже добре. Насіння вже в землі, і тому хай росте. Надів чоботи, комбінезон. І зараз, друзі, буде цікава робота дуже. Як не крутіть, а потрібно буде оприскати бур'ян. Дивіться, ну, наколотив я ось такий гербіцид. Ну, в відрі колотив, все як вдома. І як вдома буду працювати з ручним оприскувачем. Тут, я думаю, десь на півгодини роботи буде. Бачите, бур'ян поліз, і треба його трохи поглушити. Ну, а для чого, друзі, наймати когось там ще шукати, якщо таку роботу можна виконати самостійно. Тим більше, оприскувач вдома є. І саме головне, щоб бажання працювати є. Ще я там буду комусь гроші платити і когось шукати. Ще було б, звичайно, добре якийсь респіратор одіти. Щоб потім на стінах мультики не дивитися. Але сподіваюся, що все буде добре. Не надихаюсь цих парів. Тим більше, друзі, сьогодні хороша погода. Є вітерець. То я думаю, якщо є вітер, то можна працювати. Отак, метр за метром. Я не поспішаю нікуди.
У мене вільного часу багато. У мене сьогодні вихідний. Дивіться, ну, до речі, який я хороший гербіцид наколотив. Бур'ян прям моментально пропадає. Ще зараз соя просто не погоріла, щоб я її не попалив. Цей бур'ян то зрозуміло, що він ще вилізе. Весь бур'ян я, звичайно, не оприскаю. Це така зараза, що оприскуй, не оприскуй, воно все рівно ще буде вилазити і не один раз. Ну, але, друзі, як не крутіть, вже його буде менше. І буде нормально рости соя. Ну, дивіться, ну. Вже видно результат роботи. Вже видно, де я пройшов. Там вже бур'ян пропав. Як я вам завжди говорю, головне почати. І зараз діло піде. Звичайно, що оприскувачем було б швидше це все діло робити. Але в мене, друзі, зараз максимальна економія. Максимальна економія і домашня атмосфера. Тому, якщо буде можливість, то, звичайно, я все буду виконувати самостійно. Так як сьогодні. Ну, я роботи не боюсь. І зекономимо трохи грошей. Ну, в принципі, тих грошей і так немає. Але так буде, друзі, цікавіше. Згодні? Так, ну що, друзі. Результат роботи видно. Тому далі продовжу. О, то я вам скажу тепер інша справа. Результатом, друзі, я задоволений. Як я вам говорив, бур'ян то ще вилізе. Але, звичайно, сподіваюся, що його буде менше. Недаремно ж я це все робив. Даремно дихав цим гербіцидом. Так, що там у нас ще? Відріз залишилось трохи гербіциду. Ну, щоб він не пропав, то я потім оприскую бур'ян біля хати. Та й все. Ну, а тепер що? Будемо чекати, поки дозріє наша соя. Ну що, друзі, чекали і дочекались. Настав той час, коли вже потрібно збирати сою. Є, звичайно, бур'ян, багато його є. Але вже маємо, що маємо. Ну, звичайно, я сподіваюся на хороший врожай. Дивіться, на яка гарна соя. Петрович, до речі, молотить своїм комбайном, про який я вам розповідав раніше. Це, до речі, єдиний комбайн в селі. Це тільки в Петровича є комбайн і все. Ну, але він поки єдиний. Я ж теж до цього йду. З часом складу конкуренцію Петровичу, можна так сказати. Так, Петрович хай молотить. А я зараз хожу, друзі, дістану брезент. Щоб Петрович просто міг висипати на щось те зерно. Десь я той брезент бачив у цьому сарайчику. Дивіться, на який великий брезент. Я не думав, що він такий великий буде. Але добре, що хоч без дирок. Петрович якраз закінчує молотити. І будемо зараз, друзі, дивитись, що у мене там вийшло. Дивіться, на яка гарна соя. Цього я чекав цілий сезон. Зараз побачимо, що ми там навирощували. Що, це все чи що? Та ну. Ну да, друзі. Город тут невеликий в мене. Найбільше не потрібно було розраховувати. Тут навіть тонни, напевно, не буде. Замість цього брезента можна було якийсь пакет постелити. Так, ну що зробите? Маємо те, що маємо. Скільки не є, але все моє, друзі. Зараз віддам Петровичу 500 гривень за роботу і будемо її ховати. Так, тепер я зараз перевезу цю сою. Я вже підготував для неї місце. Просушу її в гаражі. Тут, друзі, можливо, буде 10 мішків, може і не буде, але не більше точно. Бачите, земельна ділянка невелика. І вже маємо, що маємо. Ну, але я думаю, я в мінус точно не війду.
Як не крутіть, небагато, але щось зароблю. Зате, друзі, я думаю, буде цікавим сам процес. Потихеньку, але будемо якось розвиватися. Головне, що в мене є бажання до цього. Це решта дрібниці. Ось тут я її викину. І вже потім буду цікавитись, що там зараз по цінам на сою. Знайду, де її краще збути. Хто якусь ціну хорошу запропонує. Це, друзі, тільки початок. А як то кажуть, починати завжди важко. Немає, друзі, можливості зберігати довго сою в гаражі. За місяць часу, до речі, ціна трохи зросла. Тому я вирішив вже сьогодні вести і продавати. На елеваторі, до речі, пропоную зараз хорошу ціну за тонну. Місяць тому ціна була 15 800, коли ми її збирали, до речі. А зараз ціна 16 200. Для мене то різниця буде невелика. Це зрозуміло. Там, знаєте, не такі об'єми, щоб на тій різниці нормально заробити. Але як не крутіть, на пару гривень більше заробимо. Зараз поїду зважуся. Мені самому вже цікаво, скільки тої сої я назбирав. Ну, зрозуміло, що там тонни точно не буде. Так, тільки треба все позакривати. А то навіть в такий час можуть все повиносити свої ж. Тому, друзі, не ризикуємо. Так, все. Тепер спокійною душею можна їхати. Подивимось, що ми там заробимо зараз. Ну що, задля цього ми працювали цілий рік. Майже півтонни сої вийшло з мого города. Ну, до півтонни ми не дотягнули. 400 кг вийшло. Але заробив я, друзі, 6560 гривень. Але з урахуванням того, що я витратив, то я ще нормально заробив. Ось так, друзі, я провів цілий рік. І, звичайно, сподіваюся, що вам сподобалось. Буду вдячний, друзі, вам за ваш актив. Цим ви мене мотивуєте. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь, друзі, на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І, звичайно, пишіть коментарі. Слава Героям України! Всім я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна, друзі, і почуємось.